те, що незабаром від коронавірусу в Україні можна буде зробити щеплення, пан Анатолій чув, однак сам вакцинуватися не хоче. Я так навіть вже, що колять, відкуди відомо. Натомість пані Валентина вважає, імунітет, особливо людей похилого віку, в боротьбі з ковідом варто зміцнити якомога сильніше. Мої близькі вже перехворіли цим і дуже тяжко перехворіли. Я маю все-таки хронічні захворювання, які дуже небезпечні при таких поводах. Я сама згодна вакцинуватись, буду вакцинуватись, але ж буду дивитися на якість вакцини. Насамперед, щеплення зроблять медикам, працівникам соціальної сфери та військовим. Відповідно до плану МОЗу, вакцинація населення відбуватиметься в 4 етапи. Яна – фельдшерка швидкої. Вважає, пройти таку процедуру варто не лише заради себе, а й тих, хто поряд. Це в інтересах і хворого, і в інтересах бригади. Це самозахист. Я вважаю, що вакцинуватись потрібно, але якщо це буде офіційно признано, як то кажуть, будуть відповідні документи, знак якості цієї вакцини. Чому ні? На Донеччині вже сформували 17 мобільних виїзних бригад. Кількість можуть ще збільшити, якщо вакцина потребуватиме особливих умов зберігання, кажуть медики. В іншому разі, якщо температурний режим для ампул від плюс 2 до мінус 8 градусів, працюватимуть стаціонарні пункти, де й робитимуть щеплення. Буде проведена вакцинація мобільних бригад, які будуть безпосередньо щепити. З інших лікувальних закладів це 28 закладів бригади швидкої медичної допомоги, це дома літніх людей. Вакцинація від COVID-19 вона є рекомендованою, тобто добровольною. І якщо людина не має повної мірі інформації про цю вакцину, вона може і відмовитись. Кожна бригада зможе зробити до 100 щеплень на добу. Старт вакцинації від COVID-19 в Україні має розпочатися вже в лютому. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».